Планшет Blackview Tab 18. Мабуть, самий крутелезний планшет за свої гроші. А знаєте чому? Бо коштує він на момент зйомки цього відео лише $221. А тепер слухайте. Ну, ви бачите коробку, вона дійсно велика. Знаєте чому? Бо за $221 ви отримуєте 12-дюймовий планшет. Ось такий. Ви отримуєте його у шикарній комплектації. З чохлом, з плівкою, зі склом захисним, зі швидкою зарядкою 33 Вт. Він зараз, до речі, він зараз заряджається. Я використовую ось такий дріт з індикатором, і він дійсно заряджається з потужністю 33 Вт. Все є. Далі в нас 16-мегапіксельна ось така камера зі штучним інтелектом ARC від ARC. В нас є відбиток пальця. В нас є формула пам'яті 12х256. Батарея 8800 мАh, 8800. Процесор MediaTek Helio G99. Режим персонального комп'ютера. Widevine L1 для Netflix. Теж, скажімо так, цікава річ, бо це мультимедійний планшет. А ще в нас є крутелезний звук Quad від Harman. Тобто це 4 динаміки, які оптимізовано Harman Kardon. Тож в нас такий цікавий планшет. Зараз ми переходимо усі інші плюшки. Ви побачите зараз на розпаковочці, а потім у тестах. Тож, планшет за $221. Отакенний планшет на каналі Технозон Україна. Поїхали. Ну що, розпакуємо. І перше, що ми бачимо, це Harman Audio FX. Це означає, що тут в нас є звук від Harman 4 динаміки. Arc камера. Далі. Ну, вони тут пишуть 24х256, це 12 плюс 12 на 256 формула пам'яті. Сам по собі бокс такий дуже крутелезний. Tab 18, базові характеристики, це в нас 11,97 дюймів, 1200 на 2000 це FHD плюс IPS екран, фронталочка 8 мегапікселів, 16 мегапікселів задничок, 12 на 256 і 8800 мАh батарея. З MT6789 це MediaTek Helio G99, дуже непоганий процесор для таких можливостей, для такого планшету. А тепер давайте подивимось таку цікаву річ. Ми відкриваємо, що ми бачимо? Blackview поклав у комплект захисне скло, модельне захисне скло. За це великий плюс. Далі ми бачимо, що він вже у чохлі. Він в нас у чохлі. Звісно, він ще й має плівочку на екрані. Я вже його мацав, ви бачите на мої відбитки, але це не страшно. Це зовсім не страшно. Ми його поки відкладемо і подивимось на комплектацію. Швидка зарядка 33 Вт. Круто. Навушники. Type-C дріт. І ще в нас є ось така штукенція для відкриття лотку 4G для 4G карток. Класна річ. Так, це ми відкладаємо, звісно. Далі. Сам планшет виглядає позаду ось таким чином. Я його неправильно вдяг. З останнього разу я... Таке буває, все одно, так. Олена каже, що дістати треба все одно, тому ми так зробили. Тепер плівочка на екрані, бачимо. Відбиток працює, і дивіться, як відбитки працюють. Дуже швидко, практично, миттєво. Побачили? Тепер давайте подивимося, що в нас тут. Type-C. 2 динаміки. З іншого боку, 2 динаміки. Це музика від Harman. В нас є регулятор гучності. Є датчик відбитку пальців, який скомпоновано з кнопкою. Далі, це ще не все. В нас є камера, ось така, AI-камера, звісно. І сам по собі великий 12-дюймовий екран. А от тепер ви бачите, що він налаштований. Ми зараз його під'єднуємо і не під'єднуємо, а переходимо на зйомочний стіл і будемо вже знімати.
Ну що, побачили розпаковочку, а тепер давайте усе по порядку, що вони нам обіцяють. За $221, 12-дюймовий Blackview Tab 18, 12 на 256, 16 мегапіксельна камера, 2,4К FHD плюс екран. Це вони з кольорами там трохи путають. Це не розподільча здатність. Дивіться, MTK G99. Це 6-нанометровий процесор, щоб ви розуміли, це 6 ядер Cortex A55 до 2 ГГц і Cortex A76 по 2,2 ГГц. Це вже зарекомендувавши себе дуже крутелезний процесор. 16 мегапікселів задня камера, 8 мегапікселів передня камера. Поясню. На планшетах щось оцінювати, наприклад, камери, ми, звісно, розташували у опису під цим відео посилання, де є оригінали того, що ми знімали, а ось зараз я вам знімаю такий семпл, і ви бачите, я зараз розмовляю з вами через цей планшет, ви бачите якість там фронталки, це щоб ми могли оцінити відразу. Так, в нас скачить може освітлення, бо це студійне освітлення, воно треба налаштовувати на те, як камера стоїть, але ви бачите якість. І мені дуже важко сказати, що це погана камера, бо вона дійсно працює. Не скажу, що вона топова. 8800 мА, 33 Вт швидка зарядка. Швидка зарядка я вже вам показував на розпаковці. Можливо розширити до 1 терабайту сховища за допомогою microSD-карти. Там 2 посадочних місця для сім-карти одна, чи для другої сім-карти, друге посадочне чи для сім-карти, чи для microSD-картки. Тепер він підтримує в нас 4G і, звісно, він підтримує ще 5 ГГц Wi-Fi. А от далі, що тут вони понаписували? Звісно, тут клавіатура, мишка. Це все для режиму персонального комп'ютера. А тут вже пішов маркетинг. Зараз ви охренієте. Те, що тут стоїть Mediatek, я сказав. Те, що він надтонкий 7,9 мм і важить лише 632 грами, ви вже чули. От зараз чули. Він пройшов сертифікацію TÜV для фільтрації синього світла, для того, щоб ваші очі просто не втомлювались. Про Netflix я вже сказав. Magnetic S Pen 2 – це магнітний S Pen, це крутелезна штука, крутелезна річ, але я не купив, я чомусь зажав і, чесно кажучи, дуже жалію зараз. Докуплю потім. Antutu 457 тисяч, в мене різниця, бо я використовую бету 10 Antutu, а тут використовували 9. Є Performance Mode, до 24 МБ RAM можна зробити за допомогою сховища, а тут ще немаловажний факт, що сховище в нас UFS 2.1, це швидке сховище, воно підходить саме для того, щоб розширювати. І, до речі, ще й LPDDR4. Sound Harman Kardon, вони тут прям роблять акцент на цьому. Face Unlock і Fingerprint ви вже бачили, це розблокування відбитком. Камери, вони не пишуть, які модулі. Вони не пишуть, вони кажуть, що тут ArcSoft 7.0 алгоритм, це лише алгоритми, не більше. Мені цікаво було б, які камери стоять, але вони не дають таку інформацію. Далі вони повторюються. 2.4 екран, TÜV, ігрові режими, мульті-віндоу, малі G57 MC2. Тут, в принципі, нам більш нічого дивитись. Ми будемо зараз переходити його вже тестити. І потім вже, тут охолодження, вони навіть навели. Ви можете все це почитати самі, власноруч, для того, щоб це зробити, просто підписуємось на мій канал, натискаємо дзвоник, а у опису під цим відео є посилання. До речі, там є посилання, де ви можете обговорювати цей планшет на наш телеграм-чат для Технозон Україна. До того ж, там є Технозон Україна телеграм-канал, де в нас дуже цікаві новини виходять кожен день, дуже багато. І ще й зараз розіграш йде, Югуса М8, у опису під відео є інформація, але то таке. Давайте далі з вами будемо його підключати. Тут вони вже пішли по технічним якимсь моментам додатків. Давайте ми з вами його будемо вже включати на столі і будемо тестити.
Переходимо. Ну що, вмикнули, будемо тестувати. Спочатку ви бачимо тут яскравість. Яскравість є автоматична, ми можемо її вмикати-вимикати. Я зараз її, бачите, вона максимальна і в нас пішов пересвіт, але аж камеру забиває. Тому зроблю трохи менше освітлення і вимкну автоматично для того, щоб ми могли з вами насолоджуватись цим оглядом, а не дивитись щось у пересвіті. По-перше, показую вам режим ПК. Тобто це в нас режим планшету, є ось такі додаточки, є в нас режим ПК, якщо ми натискаємо, перемкнутись. І це для того, коли ви під'єднаєте клавіатуру чи з мишкою, у вас буде ось такий крутелезний режим з меню пуск, з такими повідомленнями різноманітними. І знаєте, тут особлива відмінність – це те, що багатовіконний режим. Ви можете тут з додатками працювати у багатовіконному режимі, наприклад, там дивитись якесь відео, там браузити. Ну, де в нас тут якийсь браузер чи грати навіть. Давайте ще щось відкриємо. Ви можете розгортати його на весь екран. Тут ми відразу бачимо, що це в нас Blackview, Tab 18, платформа MT6789, 12 на 256, 5,2 Bluetooth процесор, як я вже казав. Це в нас 6 ядер Cortex A55 по 2 ГГц і 2 ядра Cortex A76 по 2,2 ГГц на 6 нанометрів у 64-битному режимі. Дисплей в нас Mali G57 MC2. Акумулятор в нас 8800 мА, що дуже непогано. Доступу до температури немає, але тротлінг-тест проведемо. І у кодиках немає тут в нас AV01 апаратного, хоча вони заявляють, що є в нас Netflix, DRM-L1 було б ліпше, якщо б він там був. Давайте перемкнемо у режим планшету. Мені подобається цей режим ПК, можна налаштовувати, коли ви під'єднаєте клавіатуру, ось у тих самих там налаштуваннях, якщо ми підемо у самий низ, у режимі ПК ми можемо автоматичний перехід у режим ПК при приєднанні клавіатури, наприклад, зробити. У режимі при пристрої ми бачимо там 256, DOC-OS, Tab 18. Тут ми можемо завдати з вами, скільки нам пам'яті додатково додавати зі сховища, враховуючи, що тут UFS 2.1, це буде дуже швидка пам'ять, мені це теж подобається. І далі. По технічним якимсь тестам. Якщо ми будемо тестити з вами мережеві можливості, то ми почнемо саме з 5 ГГц Wi-Fi і отримаємо з вами близько 200-300 Мбіт на загрузочку, на завантаження. Бачите, тут 315, 318 навіть мегабіт. І десь під 350-370 на вивантаження. Давайте, під 400 навіть було у піковому значенні, там 390. Зараз це 330. Непогано, досить непогано для планшета такого рівня. Ми під'єднаємо з вами 2,4 ГГц, збережемо, підемо і протестуємо ще раз. Отримуємо середні значення близько 30-40 Мбіт на завантаження. Тут навіть більше, ніж 40. Давайте 41, 42, 43 на завантаження. І на вивантаження в нас близько 50. Це теж нормальні такі собі результати для такого планшету. В нас є підтримка 4G, я вимикаю Wi-Fi, звісно, в нас немає агрегації, тут звичайний 4G плюса ми не бачимо. І тестуємо, покладемо, щоб не було ніяких там наводок з моїх рук. Давайте з моїх долонь. Це близько там 10-15 Мбіт на завантаження і близько там 10-15 Мбіт на вивантаження. Це бо я сиджу у захищеному приміщенні і тут в мене металеві вікна, металеві решітки стоять і вони екранують. Ну тут є як є, я показую всю правду, ви знаєте, що таке 4G в Україні. Вмикаємо наш Wi-Fi, без нього нам буде трохи складно далі тестити. Обираємо, звісно, Wi-Fi 5 ГГц. Поїхали далі. Якщо казати про потужність, то ми можемо піти у Antutu Benchmark. Ми використовували Antutu 10. В нас ми отримали 398 360 балів, не 457, бо вони використовують 9-ту версію, ми використовуємо 10-ту більш цікаву для нас. Multitouch тест 10 торкань. Якщо говорити про ігрові можливості, то ми
бачимо результати у Slingshot 3522, 2556 у Slingshot Extreme, у One Life Extreme 343 бали. Це говорить про те, що ми тут навіть у щось можемо зіграти. Але перед тим, як грати, ми повинні з вами подивитись на той самий ютубчик і мультимедійні важливості, які в нас є. По-перше, це в нас, ми оберемо 4К геоплейси, ту саму дику реку мою. О, чому там Росія була? Боже, за що мені таке покарання? Ми можемо з вами обрати максимально 1440p 60 Гц. Обираємо екран і тут ми починаємо слухати звук. Коли ми робимо гучніше, це просто кайф. 4 колод, 4 динаміки. І знаєте, яка відмінність? Якщо ми граємо, ми закриваємо 2 нижніх динаміки, в нас є верхні, які грають, і ви будете завжди чути непоганий звук. Звук дуже крутелезний, дуже. Для планшета такого рівня за 220 баксів це просто крутелезний, найкрутелезніший звук, який я чув. Я тестив багато якихось там базових планшетів. Це оу, навіщо ж так гучно? Гальмуємо трохи. По YouTube в мене питань нема. Все працює бездоганно у 2К 60 Гц. По YouTube. Також ми з вами повинні зробити тротлінг-тест. YouTube, я щось забіг уперед. Стартуємо тротлінг-тест. Бачимо, що тротлінг-тест в нас практично ідеальний. Ніякого тротлінгу не було, поясню, бо ми не бачили ні падіння частот, ні падіння тактів, пропуску тактів на графіку. Тобто тротлінг-тест він проходить, хоча в нас немає доступу до температури, і розрахувати, яка температура в ньому, досить важко. Ще з мультимедійних можливостей хочу відмітити те, що я на ньому використовую Світ ТВ, я використовував Megogo, зараз давайте ТВ вмикну. Усі IPTV-канали Full HD якості працюють бездоганно, з нормальною якістю звуку. Слухайте, це просто шикарнюче працює. Так, зараз ми з вами оберемо фільми, оберемо якийсь фільм, будь-який, і подивимось його. Давайте. Просто стартанемо, перемотаємо. В нас нормальні... яка звук. От звук, якість відображення досить цікава, непогана. Стоп. Дивіться. Приблизить. Красиво ж. Це могла бути причиною старіння? Красиво. Тобто по мультимедійним можливостям в мене теж питань нема. Стосовно камери, ми тестували, тут звичайна камера. Я вам вже показував, як працює фронталочка. Самі по собі знімочки, я оригінали вам розташую у опису під цим відео. Це моя автівочка. Фотографували, ходили. Я вам, знаєте, оцінювати фотографії, отримані з планшету, не варто, бо це не смартфон, це не мобільний пристрій, і ходити з ним просто фотографувати ви не будете. Оригінали у опису під відео можете подивитись. Теж для планшету за 200 баксів більш ніж піде. Тепер ігрові можливості. Так, треба зробити трохи тихіше, бо дуже гучний. Дивіться, по графіці. У розділі графіка і аудіо, воно нам дає HD та високу графіку, начебто. Вам відразу рекомендую кастомізувати кнопки для того, щоб керувати нормально на такому великому планшеті, 12 дюймів, потрібно буде керування пострілом, бо воно співпадає з вашими пальцями. Тут ми перевіримо з вами гальмування, бо буде в нас такий, знаєте, туман. Ми будемо падати крізь туман, і якщо немає гальмувань, то можна вже сказати, що на ньому грати можна, особливо за ці гроші. Знаєте, у поєднанні усіх можливих в нього особливостей, Куди ми летимо? А ось домівочки якісь. У поєднанні з ціною це в нас вийшов дуже непоганий варіант для дому. Для дому, для розваг, для дитини, навіть для дорослого, для яких там моментів. Нормальний варіант. Так, давайте приземлюємось.
щось зараз схопимо, пошмаляємо та підемо далі. А ну давай побігли. Давай щось схватимо. Є щось? Якийсь, револьвер, нафіг він мені потрібен. О! Щось схопили. Револьвер. Фігня. Що, нема нормальної гвинтівки? Що це за... Не знаю, повна фігня. Давайте зробимо гучніше. Є приціл. Оу! Я злякався. Такий гучний звук. Вона шмальнула. Ай-яй-яй-яй, я злякався. Хлопці. Трохи тут наваляв цеглин, тому вибачте. Слухайте, крутелезний планшет для цих цілей. Це не професійний планшет, це звичайний, для домашнього використання, звісно. Та ні, можна грати, слухайте, не гальмує, не гріється. Я не почуваю нагрів зовсім. Зовсім не почуваю нагрів. Круто. Так, виходимо нафіг. Вже побачили. Shadowguns Legends. Пара-па-па-пам. Пара-па-па-пам. Відразу летимо на завдання. О! Ну давайте. Слухайте, він зараз працює 60 FPS. Я виставив режим 60 FPS. Я думав, що будуть гальма. Гальмів немає. Дуже все плавно. Давайте. Побігли. Зараз будемо шмаляти. Іди сюди. Хлопчику. Є там хтось ще побіг? Ну давайте. Іди сюди. Воу! Є. Іди сюди. Куди ти? У кого ти стріляєш? Ти? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Він мене злякав. Є ще один. Де тут? А, іди сюди. Фігня якась мала. І тут ще. Так, пішли далі. Де тут? Де термінал? Угу. Термінал. Ну, поїхали, подивимось. Що ми відкрили, блін? А, що це таке? Що далі? О! Де там? Хлопці, привіт! Та ні, нормально грати, слухайте, дуже крутелезно. Так, виходимо. Все, бо я зараз тут застрягну з цією грою. Я ще грав тут у Асфальт, грав у стендов, ну бачите, поки там завантажується, у стендов грав, World of Tanks, War Robots, Call of Duty, навіть у Genshin Impact грав, але Genshin Impact, ну це таке собі, знаєте, воно грає, але мегаякісною грою це не називеш, тим самим процесом гри. Хлопці, за ці гроші це мега збалансовані характеристики, з цікавим звуком, з датчиком доступу дактилоскопічним, зі швидкою зарядкою, з нормальною батареєю. Я не знаю, дуже важко знайти планшети такого рівня за 220 баксів, чесно кажучи, я вражений. Давай, поїхали. Зараз. А ну, давай. Що, де ви всі? Ну, мені ж потрібно вас когось буцнути. А ну, іди сюди. Ні, не зацепив. Ай-яй-яй. Ну. Що за фігня? А ну давай. Фігня. Є! Ха-ха-ха! Класяк, слухайте. Він зовсім не гріється. Ну, я не відчуваю просто той нагрів. А ну, поїхали. Зараз я спробую тебе просто відбуцати. Ну, давай. Ні, немає, він ушов. Він пішов у іншу сторону. Слухайте, ну я буду вже виходити. Що тут ще грати? Виходимо та робимо висновки. У якості висновків скажу. Мені сподобався за ці гроші
Ви напишіть, будь ласка, що можна за ці гроші купити, бо це отакий планшет за 221 бакс. Круто. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.